Диктаторські режими, зокрема Москва та Іран, продовжують вони таємно співпрацювати, виробляючи бойові безпілотники спільно і активно розбудовують заводи з виготовлення бойових дронів на території Росії. Про це повідомляє Financial Times. Матеріалі журналісти розповідають, що новий завод збираються побудувати в Татарстані, в особливій економічній зоні Алабуга. Підприємство існуватиме під прикриттям компанії «Альбатрос». Вона займається створенням сільськогосподарських безпілотників. Співзасновник компанії Ілля Воронков зізнався виданню, що постачає дрони російським військовим. Дуже передбачувано.